тебе свобода. Я тут слухаю просто дискусію, і насправді всі, ніхто ще не сказав ключовий момент, знаєте, який хотів би зазначити. Питання ж не в настільки в якості військ, питання не в якійсь організації військ. Питання, до речі, не в ті речі, які говорять тут по фантазії, по ядерні удари. Насправді питання полягає в тому, що НАТО нас не буде брати, поки вони не будуть впевнені в тому, що будь-яка інформація, яка передається нашому генштабу, не опиниться через 10 секунд в Кремлі. От поки вони не будуть в цьому на 100% впевнені, то ні про які розмови про НАТО немає якби сенсу якби сильно говорити. Тому ні, треба робити все можливе, треба наближатися, треба робити всі стандарти, абсолютно. Референдум треба проводити. До речі, я думаю, пошвидше, бо зараз настрої суспільстві такі, що дозволяють ухвалити правильне рішення. Але, якщо не буде нормальної ілюстрації в керівництві армії, так? Якщо не буде нормальної ілюстрації в генштабі, якщо не буде реального нормального кадрового підбору, а не ті самі люди, які сиділи 10 років тому і все здавали в Москві, досі сидять. Ви знаєте, то Юрій, НАТО цікаво, ми не будемо.